Потерпілі від обвалу будинку у Дрогобичі не отримують нові квартири. Людям компенсують втрачене житло грошима. Нагадаю, у ніч на 28 серпня у багатоквартирному будинку в Дрогобичі стався обвал. Тоді загинули 8 людей. Як оцінили збитки потерпілих, коли вони отримують кошти, дізнавалася Христина Гашенко. Будинок, в якому сталася трагедія, обгородили парканом. Крізь шпарини видно на вцілілих дверях, під'їздів, замки. Поруч чергують силовики. На територію нікого не пускають. Тиждень тому суд наклав арешт на будинок. Він аварійний і в будь-який момент може обвалитися один із під'їздів, запевнили надзвичайники. Щоб відселені мешканці могли забрати свої речі з квартир, треба укріпити будівлю. Ми звернулися за дозволом до слідчого, щоб зайти в будинок, забрати своє майно. Минулого тижня, середа, четвер, п'ятниця, мешканці нашого будинку писали заяви на ім'я міського голови. Ми ці заяви всі зареєстрували в загальному відділі в міській раді. Однак на сьогоднішній день відповіді немає нікому. Частину своїх речей Андрію вдалося забрати у перші дні після трагедії. Його разом із дружиною та п'ятимісячною дитиною відселили у гуртожиток. Обдерті стіни, стара сантехніка та пліснява у вбиральні. У таких умовах молода сім'я живе майже 3 тижні. Зайти до кімнати у гуртожитку сьогодні комендант не дозволяє. Тут мені заборонили строго-настрого замдиректора і сказали нікого не пускати. Чому? Я не буду ніяких коментарів давати. Тож з Андрієм ми спілкуємося на вулиці. Чоловік каже, з гуртожитку давно б з'їхав, однак грошей на оренду житла наразі немає. У міській раді обіцяли компенсувати витрати, однак наразі це лише обіцянка. Як я маю йти шукати, чия чи батьки, чи дружина, якщо ми не знаємо, на чому ми стоїмо? Немає отих коштів. От, наприклад, я знайду квартиру за 3 тисячі, а вони там чи за 4, а вони дадуть 2,5. І як я з людиною домовлятися? Гроші будуть, запевняє мер Дрогобича. До кінця наступного тижня людям на банківські рахунки перерахують від 2 до 5 тисяч гривень. Сума залежить від кількості зареєстрованих людей у квартирі. А ще 64 сім'ї з держбюджету отримують компенсацію за втрачені помешкання. Скільки квадратних метрів? За квадратний метр, скільки в Дрогобичі є риночна ціна покупки квартири на вторинному ринку? Не щоб доробляти там ремонти, робити або що, а щоб готове приміщення було. І по цьому буде компенсовуватися. Помножиться квадратні метри, скільки людина мала в себе власності, і помножиться і буде компенсовуватися таким чином. Майже 60% будинків у Дрогобичі потребують невідкладного ремонту, тож купувати в них квартири люди не хочуть. Ну, за такі гроші хіба що от знов хрущовка, розумієте? І просто страшно, бо може повторитися знов те ж саме. Не хотілося б просто того прожити, то все. Але хоч би то дали, як то кажеться, знаєте, в нашій владі. Гроші на нові квартири люди отримають до кінця жовтня, обіцяють у міськраді. А до початку грудня з аварійного будинку зможуть забрати свої речі. Тим же, кому не дозволять зайти у свої помешкання, збитки компенсують. Христина Шенко, Юрій Голубінка, подробиці, телеканал Інтер, Львівська область.